16-річний Юрій Щербань займається велоспортом 1,5 роки. До Вінниці приїхав з Тернополя. Сьогодні хлопець змагається у категорії юніори. Прийшов я на велоспорт за порадою брата і вже як сподобалось дуже сильно, тому що це, як сказати, така екстремальний вид спорту. Не знаю, що може відбутися, може бути крах, може щось статися хороше, а може статися непогане. Саме цим він мені подобається, цим екстремом. Ми самі з Тернополя і до Вінниці зовсім близько, тому ми вирішили поїхати на змагання. Це досвід, а зайвого досвіду не буває. Не для перемоги, а для підготовки до чемпіонату України з гірської велогонки приїхала вінничанка Надія Коваленко. Каже, у спорті більше 11 років. За цей час стала дворазовим майстром спорту та призером міжнародних змагань. Зараз ми вже проїхали саме основний чемпіонат України, тобто, де йдуть очки, міжнародний рейтинг. От, зайняла я там 6-е місце, тобто для мене це було дуже я задоволена. От, а зараз 1-го по 4-те в місті Чернівці знову чемпіонат України. Ми туди готуємося. Відкритий чемпіонат України з велосипедного спорту по шосе на Вінниччині організовують вдруге. Цьогоріч у 4 категоріях змагаються 140 учасників з 15 регіонів. Змагання стартували з індивідуальної гонки на дистанцію 15 кілометрів. У всіх однакова дистанція. От, це тому, що особливість гонки в тому, що спортсмени борються лише з часом, своїм характером, з вітром, з рельєфом. Тобто інших суперників вони не бачать. По дистанції, ну, може, одного-двох, яких доженуть, чи ті, хто їх доженуть за цей період. Змагання проходять індивідуально. Перед стартом кожен велосипед перевіряють судді. Власне, дивляться безпосередньо на технічний стан велосипеду і безпосередньо, як у нас є педаль, так? Тобто він повинен бути повне коло педаль. І це разом, коли приїжджає велосипед, заміряється оце от бій лінії 7,93, і ми бачимо по ньому, якщо пройшли педалі ціле коло, відповідно, значить все нормально, технічно він справний, і там стоїть правильна передача для даних спортсменів, для даного вікової категорії. За 30 хвилин дистанцію у 15 кілометрів подолав Назар Торошко з Кропивницького. Каже, до змагань майже не готувався, тому буде тренуватись далі. Я зі змагань з байку приїхав, дуже важко після цього, а так все чудово. Вітер не сильно дує, дорога взагалі чудова. Ну і місто цікаве, дуже красиве. Дистанція не складна, але не готувався, то складновато було. Це відкриття чемпіонату України заплановане завтра на Європейській площі. Фінішуватимуть спортсмени в районі села Павлівка. Наступного дня вони стартують з Майдану Чапельського та проїдуть Немирівським шосе. Закінчення велоперегонів відбудеться 28 липня на проспекті Юності. Тоді ж відбудеться нагородження спортсменів. Віталій Бондарєв, Олександр Базюк. Новини.